Друзі, останнім часом ми оглядаємо корпуси різних компаній, адже знаємо, що вам до вподоби цікаві конструкції, особливо компактні рішення. Що ж, ми продовжуємо цю традицію, і сьогодні у нас на огляді брендований корпус Versum DLM-21. Це справжнє дизайнерське рішення в форматі Micro-ATX. Цей красень, до речі, мого улюбленого кольору, має дуже багато переваг, про які я вам розповім в цьому відео. До речі, мене звати Ігор, ви на каналі Versum. Поїхали! Почнемо, мабуть, з першого погляду, і саме на цьому моменті зазвичай приймається рішення, так чи ні. Особисто я з впевненістю кажу так, тому що загальна концепція Versum DLM-21 доволі проста. Це Micro-ATX корпус з боковою кришкою з загартованого скла, стильним дизайном та просто суперефективною системою вентиляції. Суцільна сітка передньої панелі привертає увагу своїм дизайном та структурою поверхні, та й забезпечує просто фантастичне охолодження. Ефективний забір повітря ззовні корпуса гарантовано. Корпус доволі простий і конструктивно, проте всі рішення елегантно виконані, перевірені часом та довели свою ефективність. Він невеликий, проте легко може впоратись з 5 120-мм вентиляторами. 2 на передній панелі, 2 на верхній та 1 на задній. Хоча, при великому бажанні, спереду можна поставити і 3 вертушки. А ще тут є магічні дверцята. Друзі, це правда маленька магія. Забудьте про інструменти, попадання кришкою в пази, закручування болтів та іншу жерсть. Тепер є бокова кришка з 4-мм скла. Зверніть увагу, тут не економили, тому ніякого пластику. Так от, тут бокова кришка зі скла на магнітному тримачі з дуже прикольною тканинною ручкою. І це капець як зручно. Простота користування, шикарний зовнішній вигляд, надійність конструкції – саме за це наші клієнти і полюбили цю модель. Дістатись до заліза в корпусі дуже просто та швидко. Ну, я думаю, ви зрозуміли, мені зайшло таке рішення і перше враження вкрай позитивне. Що ж, давайте подивимось уважніше, чи буде все так чудово. При першому погляді в мене склалось враження, що це шасі для авторів, контент-креаторів, ну і таких собі, знаєте, творчих людей, ну, таких собі геймерів на стилі. Ні, друзі, ну я серйозно, в цьому корпусі немає пафосу, а відчувається реально стиль. Я вже звертав вашу увагу на передню панель. Її структура зломаними гранями та перфорації решітки – це реально дуже стильне рішення. Це такий собі, знаєте, художній геометричний дизайн, якщо можна так висловитися. Взагалі, корпус чудово виглядає в сучасному інтер'єрі. Білий колір екземпляра на огляді можна замінити на чорну матову версію, хоча я вам це не рекомендую робити. У верхній частині передбачене місце для 2 120-мм вентиляторів або 240-мм радіатора СВО. Закриває все це діло половий фільтр на магнітах, він просто та легко знімається для очищення, надійно фіксується та й, в принципі, зараз я милю якусь дурню. Інтерфейсні роз'єми також розміщені зверху, і це достатньо зручно. Є кнопка живлення, перезавантаження, один порт USB 3.0, два порти USB 2.0 та виходи для гарнітури та мікрофона. Всього, в принципі, вдосталь, USB-C не завезли, але, друзі, в цьому бюджеті це, в принципі, не сюрприз для вас. Про конструкцію відкриття дверей я вам вже розповідав. Ще раз нагадаю, ніяких інструментів та заморочок. Для багатьох це важливо. Але зауважу, якщо у вас є маленькі діти, які активно пізнають світ, то краще цей корпус прибрати трохи далі від їх зору. Загалом, шасі має помірну вагу, міцне та жорстке за будовою. Я рекомендую для збірки заліза середнього та високого рівня для роботи, ігор та розваг. До речі, ігор – це я, ви пам'ятаєте. В цьому корпусі буде прохолодно навіть гарячому процесору, наприклад, від AMD, тому чому б не запустити серйозний рендер або не катнути пару годин в кіберпанк. А, ще, друзі, поєднання основного корпусу з чорними елементами виглядає дуже цікавим рішенням. Йдемо далі. Друзі, на цьому блоці детально зупинятись я не буду, скажу лише так. Все на місці. Міцна коробка з детальною інформацією та характеристиками. Зрозуміла інструкція з графічним поясненням всіх дій при монтажі елементів. Болти, стійки, стяжки для кабл-менеджменту. Всього вистачає для монтажу будь-якої системи складності. А ось на характеристиках корпусу Versum DLM-21 я пропоную зупинитися та трохи детальніше це розібрати.
Можете поставити відео на паузу, щоб ознайомитись детальніше з параметрами в інфографіці, яку ви зараз бачите на екрані. Раз буде паузу, то відразу напишіть в коментарях, як вам перші враження від цього корпусу. Зайшов він вам чи ні? Якщо ні, обов'язково напишіть чому. Мені особисто буде дуже цікаво. Так, друзі, це коротко про ключові деталі. Додам ще зйомний відсік для дисків, достатньо місця для проведення кейбл-менеджменту та можливість зняти скляну дверцятку. Вона тримається на двох петлях. Загалом корпус не грає, достатньо міцний. Культура виготовлення на дуже високому рівні. Всі края з металу всередині корпуса гладенькі. Збирати в такому корпусі одне задоволення. Повірте мені, тому що я вже зібрав один ПК в такому корпусі. Особисто для себе ви його згодом побачите в одному із наших оглядів. Друзі, скажу вам відверто, корпус досить компактний, але він цілком підійде навіть під потужні системи. Місця вистачає як при монтажі, так і при обслуговуванні, що важливо на майбутнє. Розводка кабелів живлення не доставить жодних проблем, кожух блока живлення також просторий та вмістить дуже потужні екземпляри. Вражає кількість кріплень та можливості для організації охолодження та потоку повітря. У верхній та нижній частині передбачені легкозйомні пилові фільтри. Є декілька видів та способів розміщення SSD та HDD. В інструкції все зрозуміло зображено, тому ви просто можете вибрати той спосіб, який більше до вподоби вам. Відеокарта тут вміщається до 350 мм та кулер на процесор до 160 мм. Цього зазвичай вистачає, ну, прям з головою. А ще кілька варіантів СВО з легким монтажем. І ось, в принципі, у вас готова продуктивна система для ігор чи роботи. В нижній частині корпусу передбачені достатньо високі та міцні стійкі ніжки, що мають надійне щеплення з поверхнею, тому нічого не гойдається та не перехиляється в той чи інший бік. Друзі, одна з суперможливостей цього корпусу. Перша, як ви зрозуміли, це вміння привертати на себе увагу. А друга – це організація охолодження. Мабуть, в цьому сегменті це одне з найкращих рішень, тому що Versum DLM-21 забезпечить нормальні температурні показники навіть самому гарячому залізу. Основний забір холодного повітря йде через суцільну решітку передньої панелі. Гаряче повітря виводиться назовні через задню та верхні панелі. Для максимальної ефективності необхідно встановити вентилятори, які акцентують вашу увагу, до комплекту не входять. Але можливості конфігурації та комбінації СВО, вентиляторів тут дійсно вражають. Можна організувати максимально ефективне, тихе або візуальне яскраве охолодження. Тут реально все в ваших руках. Друзі, настав час робити висновки. Що я можу вам сказати? Мені особисто приємно говорити про те, що корпус Versum DLM-21 можна рекомендувати без всіяких але. Точніше, тут є один момент, про нього трошки згодом. Якість матеріалів, що використовуються для конструкції корпусу, відмінна. Скло міцне та надійне. Загалом корпус виглядає на більші кошти, ніж його реальна ціна. Що я можу відмітити із плюсів? Це чудове, ще раз, чудове охолодження, можливість легко організувати, ну, потрібну вам конфігурацію. Це магнітне кріплення бокової скляної дверці та якість виготовлення, тобто фарбування, збірка та продуманість всієї конструкції. Із мінусів, ну, це, мабуть, якщо притягнути з вуха, це одноразові заглушки для слотів PCI-Express, ну, такий собі недолік, самі розумієте. Та й, мабуть, відсутність USB Type-C, але, як я казав до цього, це в цьому сегменті норма. Ну, ось я, в принципі, доніс до вас своє суб'єктивне ставлення до цього корпусу. Я поділився з вами враженнями, та збирати в ньому можна залізо на всіх сучасних платформах відповідного форм-фактору. Я впевнено рекомендую це шасі для ентузіастів, естетів та любителів нестандартних, але дуже ефективних практичних речей. На цьому, мабуть, все. З вами був Ігор. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви прокоментуєте це відео, скажете свої думки щодо цього корпусу, та до зустрічі на Versum.ua.